Незалежно, яке є пошкодження постраждалого на руці, ми спробуємо її зімобілізувати. При цьому головною точкою фіксації буде тіло самого постраждалого. Зараз я вам покажу, як накладається косинка. Зрозуміло, коли страждає рука, то постраждалий здоровою рукою підтримує хвору руку. І оптимально при більшості пошкоджень на руці руку покласти от таким от чином, щоб вона дивилася, плечова кістка була прикладена до тулуба, передпліччя до грудної клітки, і щоб ми бачили кінчики пальців. Він притримує свою руку в такому положенні, кості займають якесь певне положення відносно його тіла, і вони вже мають мінімальні шанси для рухання під час транспортування. І за цих обставин ми використаємо косинку. Перша косинка використовується для підв'язування руки. Бачите, одна грань косинки і друга грань частина йде вверх. Можна руку вже забрати. Звідси я притримую. Так, забираємо. Підвертаємо, обхоплюйте свою руку знизу. Він вже підтримує. Я в'яжу перший вузол на протилежній частині тіла з боку пошкодження. Вузол треба взяти дуже акуратно і варто під нього навіть дещо підкласти, тому що зараз воно його не болітиме, а коли ми будемо транспортувати півгодини чи годину до лікувальної установи, то в місці, де буде додатковий тиск, він буде почуватися не дуже комфортно. На це треба зважати. В'яжу першу петлю. І тепер я пробую цю руку зафіксувати. Я далі косинку скручую. Такий от спосіб. І завертаю її під спід. Якщо є булавка, можна приколоти ту частинку булавки. Продовжити тримати далі. Беру наступну косинку. Ви вже зрозуміли, що в поході на одну аптечку варто їх мати як мінімум дві. І тепер я цією косинкою пробую плечову кістку притягнути до тулуба. Прошу забрати вашу руку. Так. Підв'язую з протилежного боку. І тут проявляю фантазію для того, щоб цю руку зімобілізувати. Якщо я не маю шпильок, то я можу просто скрутити кінчик і закласти за плече. І тепер ми запитаємо нашого волонтера Ігоря, як твоя рука почувається? Як вам? Комфортно? Вона добре тримається? Комфортно, добре тримається. Чудово. Така пов'язка накладається обов'язково при переломі ключиці. Ділянка ключиці. Головна ідея полягає в тому, щоб верхній плечовий пояс при переломі ключиці не рухався, тому що відломки можуть пошкодити нижчолежачі крупні венозні і артеріальні судини. Вона зімобілізована. Така косинка може бути накладена при пошкодженні будь-якого плечового сегменту, і не треба придумувати якісь інші способи фіксації. Запам'ятайте собі ситуацію, пов'язану з косинкою. Тобто верхній плечовий пояс, ключиця, плечова кістка передпліччя, фіксується рука в подібний спосіб, якщо ви не маєте більше ніяких підручних засобів.